Вітаю в ефірі новини на відкритому. В студії Олександра Філь. І про події четверга від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. На Дніпропетровщині 11 мешканців перевіряють на коронавірус. Вони ізольовані та під наглядом лікарів. Транспортна дезінфекція. У Дніпрі трамваї та тролейбуси двічі на добу проходять санітарну обробку. Спалах коронавірусу скоригував плани туристів. Через страх інфікуватися українці відмовляються від путівок. 6 років на реконструкцію єдиного в Україні автомобіля марки «Волслей». Як дніпрянину вдалося відновити оригінальну машину? Про це та інше більш детально. В Україні зафіксували ще 2 нові випадки коронавірусу – у Києві та Житомирі. Кількість випадків зараження зросла до 18. Про це повідомили в Міністерстві охорони здоров'я України. У світі зареєстровано понад 200 тисяч підтверджених випадків зараження коронавірусом, з яких щонайменше 80 тисяч людей вилікувалися. Від ускладнень померли понад 8 тисяч пацієнтів. Через пандемію в багатьох країнах оголосили режим надзвичайної ситуації, закрили кордон для іноземних туристів. В Україні до 3 квітня загальнонаціональний карантин. На сьогодні вже виділено тільки для системи охорони здоров'я і, ну, і для засобів індивідуального захисту 100 мільйонів гривень з резервного фонду, 67 мільйонів гривень ми вже перепрофілювали в системі охорони здоров'я, плюс 28 мільйонів гривень ми перепрофілювали для лабораторій Міністерства охорони здоров'я. Сьогодні досягнули домовленості з Міністерством фінансів на зустрічі у прем'єра, що нам дадуть дозвіл перепрофілювати ще 188 мільйонів з програми громадської здоров'я та заходи боротьби з епідемією, саме на боротьбу з коронавірусною інфекцією. На Дніпропетровщині 11 мешканців перевіряють на коронавірус. Вони ізольовані та під наглядом лікарів, повідомляють в обласному департаменті охорони здоров'я. Їхній стан задовільний. 9 з них знаходяться в 21-й міській лікарні Дніпра. Решта – в інфекційній лікарні Кривого Рогу. Нині очікують результатів з референс-лабораторії. За минулу добу у Дніпрі по медичну допомогу з ознаками ГРВІ та грипу звернулися понад 700 мешканців. Дякуємо за спокій людей, яких ми спостерігаємо, які знаходяться в самоізоляції, які повернулися з різних країн. Дякуємо за спокій людей, які дзвонять нам і просять порад медичних працівників. Ви довіряєте нам, ми вам за це дякуємо. Понад 107 мільйонів гривень на боротьбу з коронавірусом. З обласного бюджету витратять майже 72 мільйони на закупівлю апаратів для штучної вентиляції легень. Решту – на експрес-тести та лабораторні тести на виявлення коронавірусу, портативні рентген-апарати, засоби для дезінфекції. Кошти на закупівлю обладнання, медикаментів та засобів особистого захисту для лікарів виділяють міста та громади області. Ми плануємо на сьогоднішній день закупити 68 ІВЛ, паралельно з нами також 68 і апаратів іскусної вентиляції закупає город, 22 ІВЛ планує закупити город Кривий Рог. Тобто, в общем-то, ми на сьогоднішній день готові, будемо достатньо вже компетентно к прийому ослаблень, які можуть бути визвані коронавірусом і пневмонією. На 1-10 розрахуйсь. У Дніпрі поліція перевіряє, як перевізники виконують вимогу уряду – перевозити в салоні не більше 10 пасажирів. Для цього створили спеціальні мобільні групи, повідомили в управлінні Нацполіції Дніпропетровської області. Крім Дніпра, такі групи працюватимуть у Харкові, Одесі, Львові та Києві. Тимчасові обмеження до 3 квітня. Головна мета – мінімізувати контакти людей і попередити поширення коронавірусу. Наше основне завдання – роз'яснити людям необхідність чіткого дотримання запроваджених алгоритмів. Ми працюватимемо не для того, щоб покарати, а для того, щоб попередити. Однак у випадку виявлення порушень будемо діяти, як то вимагає закон. Тим часом у Дніпрі трамваї та тролейбуси двічі на добу проходять санітарну обробку. На комунальному підприємстві «Дніпровський електротранспорт» кажуть, дезінфікують салони спеціальними безпечними розчинами, які зазвичай використовують у медичних цілях. Після обробки транспорт 15 хвилин провітрюють. Така посилена дезінфекція до завершення карантину. В 2 тролейбусних депо, в 1 трамвайних депо. Производится такая обработка. При этом особое внимание уделяется обработке поручней, полов, сидений,
ну, где есть контакт, скажем так, тактильный контакт пассажира с поверхностью. Життя на карантині. У Кам'янському, як і в інших містах України, також посилили заходи безпеки, аби запобігти поширенню коронавірусу. ТРЦ, заклади громадського харчування, театри та спортклуби на замку. Зупинки, транспорт та дитячі майданчики дезінфікують. Про Кам'янське на карантині – далі у сюжеті. Проведення заходів, в яких беруть участь понад 10 людей, заборонити. Роботу кінотеатрів, спортклубів, бібліотек, музеїв, парків, речових ринків та кафе і ресторанів призупинити. Працюватимуть лише продуктові, господарські та зоологічні магазини, аптеки та заправки. Таке рішення ухвалили на засіданні комісії з питань техногенно-екологічної безпеки Кам'янського. Ми прекрасно всі з вами розуміємо, що основна задача, яка стоїть перед нами, і основною, залог нерозпространення болезні коронавірусу – це, звісно ж, соблюдення правил карантину. Профілактичні заходи з протидії поширенню коронавірусної інфекції розпочалися в місті одразу після засідання надзвичайної комісії. Почали активно дезінфікувати зупинки громадського транспорту, дитячі, ігрові та спортивні майданчики. Використовують засіб, що застосовується при обеззаражуванні закладів охорони здоров'я, можливих осередків інфекційних та вірусних хвороб. До постанови Кабінету міністрів України про запобігання поширенню на території України коронавірусу відміняється курсування регіональних та приміських поїздів з 12 години 18 березня 2020 року. Таке повідомлення лунає на залізничному вокзалі кожні 5 хвилин. До оголошення додають і поради щодо особистої гігієни та як поводитися у громадських місцях в умовах карантину. Не придбати, а повернути квиток на потяг до Львова прийшла пані Олена. Жінка бронювала його на 25 березня. Планувала їхати на роботу до Німеччини. Втрати роботи не буде, бо фірма все одно якось коректує. Тільки що може віза втратиться, якщо німці, наприклад, не приймуть, що ця віза дійсна. Ну, на скільки днів, на 3 місяці, то може просто втратити місяць чи там скільки цього часу. Аналогічна ситуація і на автовокзалі. Порожні платформи та зал очікування, каси на замку. По всьому місту, на торгових точках та павільйонах попередження про карантин та особисту відповідальність підприємців у випадку недотримання правил. Є такі і на дверях м'ясного павільйону центрального ринку. Поряд плакат про дотримання гігієни. Лучша ступінь захисту, хочу сказати, тому що вона передбачена на 50 часов безперервного ношення. І, відповідно, красний значок обратного клапана означає, що вона проти бактерій. Особливий режим роботи і в мережі Укрпошти. Якщо людей багато, своєї черги вони чекають біля відділення. Всередину пускають лише по двоє. Керівниця відділення каже, клієнти із розумінням поставилися до ситуації. Всім огромне спасибо. Ми просто не очікували, що люди будуть так розуміти ситуацію і так відноситися з уваженням до себе і до нас. Громадський транспорт Кам'янського працює у звичайному режимі. Контролюють лише кількість пасажирів. Організацію та станови організували роботу в онлайн-режимі. Консультують телефоном та листуються по електронці. Анастасія Васильєва, Альона Вєтрова, Андрій Кравцов, Ігор Василенко, Open News, телеканал «Відкритий». Кав'ярні та ресторани на карантині. Одні повністю зачинилися до 3 квітня, інші перейшли у новий формат роботи. Доставляють продукцію по домівках. Наші кореспонденти проїхалися містом та перевірили, як бізнес пристосовується до теперішніх реалій. Зазвичай кав'ярні та ресторани в середмісті Дніпра в день майже повні. Утім, зараз зачинені на карантин. Порожньо і в ресторані Андрія. Це чудовий час, щоб почати розвивати доставку, власно. До цього в мене не було власної доставки. Ми працювали через партнерів, зараз через них працюємо. А зараз, от буквально з вчорашнього дня, почали працювати над створенням власної служби. Офіціантам та барменам Андрій запропонував тимчасово стати кур'єрами. З 20 працівників троє нові умови не прийняли. Звільнилися, інші до змін пристосувалися. Щоправда, працюючи у новому режимі, власник на прибутки не розраховує. Основний кредитор, він вийшов в ситуацію і сказав, що все добре, ми все розуміємо. Це стосується кожного з нас і нехай ми заморозимо виплати взагалі повністю. На щастя, орендодавець цього дому побуту теж увійшов в положення.
От кав'ярня, де працює Денис, відкрилася кілька місяців тому. Ще, кажуть, навіть вкладені кошти не відбили. Аж ось карантин. Кілька днів, розповідає, взагалі не працювали. Утім, найближчими днями збираються поновити роботу. Готувати каву на винос в одноразовому посуді. Бо треба врятувати не тільки бізнес, а й соціальний проєкт. 100% прибулі від цієї кафені йде на наш соціальний проєкт «Рукавичка», де живуть жінки з дітьми в складних життєвих обставинах. Дом він розраховує на жінок, які з дітьми знаходяться в біді, а біда може бути різна. Зачинилися на карантин. На кав'ярнях та ресторанах відповідні оголошення. Одні анонсують своє відкриття 3 квітня, інші ж обходяться без оголошень. Економічні наслідки можуть бути такими, що більшість цих заведень після карантину можуть просто не відкритися. Потому что не будет оборотных средств, не будет на что купить продукты, не будет на что купить тоже кофе. Эксперт вважає, окрім заборони, Кабмін мав передбачити механізм компенсації для підприємців, а його, на жаль, немає. Ті послаблення, які запровадили на період карантину, суттєво не допомагають. Для большого реально введено только несколько вещей. Это прекращение на время карантина проверок всяческих. Это и для малого, и для большого, для всех. Теперь второе, что было введено для большого, это освобождение на несколько месяцев от налога на имущество, то есть в части налога на землю и налога на недвижимость. Для малого бизнеса что введено? Для малого бизнеса, для ФОПов, именно для ФОПов, самозанятых и фермеров, введено на 3 месяца освобождение от уплаты единого социального взноса, но только за себя лично, не за наемных работников. Ну от все, що введено. Фахівці не приховують, пережити карантин дасться тим представникам малого та середнього бізнесу, які адаптуються до нових реалій, зможуть перейти на дистанційне обслуговування або відкриють для себе переваги кур'єрської доставки. Тим же, хто не зможе підлаштуватися під нові умови, доведеться розраховувати на розуміння орендодавців, кредиторів та власний підприємницький хист. Юлія Демченко, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий». За фейк – адміністративна відповідальність. За розповсюдження неправдивої інформації поліція притягнула до відповідальності мешканку Нікополя. Поліціянти виявили, жінка розповсюджувала у Фейсбук інформацію про штрафи для батьків, які в умовах карантину гуляють на вулицях з дітьми. Складено адмінпротокол. Тепер штраф загрожує поширювачці фейку. Не треба паніки, ми не на Титаніку. В умовах карантину рятувальники Дніпропетровщини проводять інформаційну кампанію. Розміщують містом плакати, як знизити ризики інфікування коронавірусом. Нагадую, достовірну інформацію про небезпечну хворобу та її профілактику можна знайти на офіційних сайтах Міністерства охорони здоров'я, МВС та ДСНС. Одруження на паузі. На період карантину роботу РАГСів обмежили, повідомляють в Мін'юсті. Тепер молодятам доведеться чекати кінця карантину, аби побратися. Проте зареєструвати факт народження дитини можна без зайвого клопоту. Обмеження не стосується і розлучень. Концерти та вистави дистанційно. Під час карантину мешканці Дніпропетровщини зможуть відвідати культурні заходи в режимі онлайн, повідомили в Управлінні культури, національностей та релігії Дніпропетровської облдержадміністрації. Трансляцію концертів вже запустила Дніпропетровська філармонія. Насолодитися виступом симфонічного оркестру можна на сайті у розділі «Філармонія онлайн» або на офіційній сторінці закладу у Фейсбук. Раціональне використання сімейного бюджету в умовах карантину. Зараз це актуально для більшості українських сімей. Фінансові експерти радять не знімати кошти з депозитів і не закуповувати харчі про запас. Фахівці рекомендують тримати гроші в різних валютах, контролювати свої витрати, купувати продукти та медикаменти за потреби та не піддаватися паніці. Я считаю, что от дорогостоящих покупок стоит сейчас воздержаться однозначно, потому что мы не можем предсказать действительно, что будет с нашей экономикой. Мы не знаем, как вот эта вот ситуация, до какой степени она разовьется.
и сколько времени мы можем провести без работы, а какое-то количество людей вообще потеряет ее. Ну, вот есть такие тенденции тоже, поэтому я думаю, что пусть лучше у вас это будет в денежном эквиваленте где-то, такой вот запас, нежели телевизор в доме. Спалах коронавірусу скоригував плани туристів. Через страх інфікуватися українці відмовляються від путівок. Переконані, за кордоном ризик занедужити вищий, ніж вдома. Більше того, чимало країн не просто обмежили масові заходи, а закрили кордони для іноземців. А деякі навіть ввели надзвичайний стан. Туристичні агенції спад попиту на тури відчули. Однак компенсувати придбані путівки не поспішають. Як же повернути гроші через коронавірусний форс-мажор, дізнавалася наша Марія Бондар. Дніпрянин Валентин у розпачі. Планував травневу відпустку провести у Туреччині. Уже навіть встиг передплатити путівку. На той момент ми слышали о том, що наступає коронавірус, але поки ще не було такого сильного ажіотажу, тому сподівалися, що все успокоїться. Наразі закордонна відпустка Валентина під великим питанням. Не тільки через всеукраїнський карантин. Чимало країн закрили кордони, аби мінімізувати ризик зараження коронавірусом. Рішили, що зараз понаблюдаємо, оскільки карантин до 3 апреля. Якщо його не продлять і ситуація почне налажуватися, то тоді, можливо, ми так і залишимо все і полетимо. Але готуємося морально до того, що, скоріше всього, прийдеться відміняти поїздку, або ж переносити. У турагенції розповідають, якщо турист хоче скасувати подорож під час карантину, є два варіанти розвитку подій. Туроператор без якихось штрафних санкцій дає можливість перенести на інші дати. Або ануляція. Но, к сожалению, аннуляция может быть не совсем выгодна, потому что если, например, до вылета осталось недели две, вы же понимаете, что по договору туроператор имеет право не вернуть деньги. Юристи наголошують, перш ніж купувати путівку, потрібно уважно читати договір. Там прописані всі умови. Договори з туроператором составлені, в принципі, таким образом, що деньги не возвращати не будуть. Тобто туроператор пропонує там либо срочки какие-то, да, перенести туры. У договорі з туроператором прописані й форс-мажорні ситуації. Чи є пандемія коронавірусу саме форс-мажором, турист може з'ясувати у торгово-промисловій палаті України. Зафіксувати цей факт, що саме ця ситуація, вона відноситься до форс-мажору. Да? І в такому випадку вже можна в судовому порядку взискувати денежне средство, тому що це не по його вині склалася така ситуація. У зв'язку з карантином авіарейси скасовані. В аеропорту Дніпра оголошення на вході та порожні. Кожній зал очікування. І хоча через епідемію чимало дніпрян хочуть скасувати подорож, на летовищі знайшлись відчайдухи, яких вірус не лякає. Летіти так летіти. Питались улетіти на роботу, але так як українська таможня не дала добро в зв'язку, видать, мабуть, з карантином, і тому нам відмовили вилетіти. Марія Бондар, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий». Мінімальний платіж за доставку газу – від 2 до 17 гривень. Таке рішення ухвалила НКРЕБ. Воно стосується тих, хто споживає газ менш ніж 9 місяців або взагалі ним не користувався. Оновлені рахунки отримують у квітні. Тим, хто вже сплатив у січні та лютому, зроблять перерахунок, а переплачені кошти залишать на особливих рахунках споживачів. У газовій компанії зазначають, найменше сплачуватимуть за доставку блакитного палива ті, хто використовує газ тільки для приготування їжі. Обсяг для них – 39 кубів на рік. За доставку люди сплачуватимуть щомісяця 2 гривні 15 копійок. Категория потребителей домохозяйств, которые используют газ комплексно, в том числе для обогрева своих жилищ, квартир, то есть те, кто использует автономное отопление, для них утвержден объем газа в размере 314 кубов в год и, соответственно, минимальный платеж за доставку составит 17 гривен 27 копеек. Перезимували добре. На Дніпропетровщині після зими збереглися майже 100% посіяних озимих зернових культур. Посприяли погодні умови, зазначили в управлінні агропромислового розвитку Дніпропетровської облдержадміністрації. Озимими культурами засіяли понад 700 тисяч гектарів. Левова частина посівів – пшениця. Вона вже кущиться.
6 років витратив дніпрянин на реставрацію єдиного в Україні автомобіля марки «Волслей». Цей незвичний експонат він побачив випадково та одразу в нього закохався. Як автолюбителю вдалося відновити оригінальну машину – далі в нашому сюжеті. Єдиний «Волслей» в Україні. Після 30 років забуття він знов поїхав дорогами міста. Протестуємо дива британського автопрому. Колись це авто придбав моряк з Одеси. Так британська машина потрапила в Україну. Як вона опинилася в Дніпрі – таємниця. Але 30 років авто іржавіло в клубі любителів ретрокарів, доки його не побачив Віктор. У 2004 році я вступив в клуб «Марк». У нас такий дніпровський клуб любителів ретротехніки. І там в дворі стояла ця машина. Ну, сподобалась і так взяв її для того, щоб вона була. Ну, і вона стояла дуже довго. Були намагання її відреставрувати, дав людям, вони виявилися не дуже добрими майстрами, багато спортили, що прийшлося хлопцям потім і справляти. Реставрувати авто намагалися протягом 6 років. Роботу гальмувала не лише відсутність фахівців, а й те, що фірма-виробник «Волслея» не існує понад 50 років. Тож знайти інформацію про будь-які характеристики було неможливо. Перша труднощ була, мабуть, в виготовленні даних кузовних елементів. Тобто, ну, кузовними елементами займався батько, оскільки у нас більше кузову. А далі вже були моменти електрика, двигатель, тобто це все було тяжело запустити, встановити електричну частину, якої немає ні схем, ні інформації. Попри складність завдання, майстри взялися за відновлення «Волслею», зробили це з цікавості. Кажуть, доводилося самотужки вигадувати, як запустити двигун та який вигляд, наприклад, мав кузов автівки. Тут все цікаво, тут була тільки криша. Ага. І кусок капота ось цього. Ось цього нічого не було. Вот этого, вот этого. Вот здесь не было ничего. Это мы все делали сами. Активна фаза реставрації авто зайняла 2 роки, оскільки деталі шукали по всьому світу. Коштувало це близько 6 000 доларів. Зараз власник планує відправити автомобіль на виставку до Львова. Олександра Фільден, із Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому в мене поки що все. «Відкритий» працює для вас, не дивлячись на карантин. Будьте здорові і бережіть себе! We'll be right back.